ваше здання. Пропускаємо швидку, пропускаємо пожежну, всі інші машини блокуємо. Так? Звернутися до вас, шановні, бо ми вже третій раз оце виступаємо і щось слабо висвічується наші акції. Ви його крутіть, крутіть і крутіть, щоб його її було чути, видно і понятно. Бурлака Василь Михайлович, перший заступник голови обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Полтавської області. Значить, це вже третя наша змушена акція. Ми виступали першою акцією перед адміністрацією проти прийняття цього закону кодексу про податковий кодекс. Потім ми зустрічали, як мали приймати в прошлий четвер. Ми приймали участь опять в акції. Вони трошки нас почули, притормозили, і начебто, як то кажуть, ми багато ж поїхали сьогодні на Київ, багато ж в інших містах перекривається траса. І ми думали, що нас почули, і думали, що нас зрозуміли. Говорили, що буде прийнятий закон, не трогати так, як він був на цьому році, і будемо його досконалювати. Коли виходить, що вони не спокоїлися, ну і ми, на жаль, не успокаємося, тому що нам роботи дуже багато. Готувати насіння до поля на полі. Ви бачите, що чорні поля, пересівати все треба буде весною. Шукати десь додаткові кошти, а воно, ви бачите. Сергій Миколаївич, Михайлович, говорили раніше, що ви просто навезли селян, знаєте, на гроші заплатили, як до цього ставитися, і хто це взагалі? Значить, ні. Тут фермери Кобиляцького району, Новосанжарського, Деканського, Лобинського, тут фермери Полтавського району, тут товаровники, тут депутати обласної ради, теж ж фермери і товаровники. Тут пайщики є, теж. Вони теж ж люди будуть страдати від цього. Тут пострадаємо, шановні, всі ми. Всі ми пострадаємо. Я скажу, що Полтавщина не дотримує тільки по цьому ПДВ 3,5 мільярда за рік втрати. Це живі гроші, це не трактора, не зерно, не молоко, не м'ясо, це живі гроші фермера чи того товарника. От попробуйте без цих грошей розвиватися в Полтавській області, аграрній області, а по Україні до 30 мільярдів. Як довго ви збираєтеся? Ну, прийнято рішення, що ми будемо страйкувати годину сьогодні знову. Ну, а якщо і сьогодні нас не почують, то вже я не знаю, які там будуть приймати рішення. Я думаю, що там будуть радикальніші, так сказати, якісь зміни. На що готові? Так? На що готові? Ми думаємо, що ми сутки тут, на сутки перекриємо. Якщо на сьогодні не поможе, ми в слідуючий раз будемо на сутки перекривати. Якщо і тоді не поможе, значить будемо говорити, що давайте ж, або ж, так сказав, щоб не страдали, ми, може, і сіяти рік не будемо. А що робити? Ми переждемо. І хай думає, це буде безпека продовольча.
під вопросом. І якщо правительство нас чує, почуйте нас, шановні. Бо нас це крик душі. Це не вийшли вже село піднялося. Це село піднялося. Так що і город буде за нами тягтися. Нехай інтерв'ю беруть у шахтарів, солдат мені треба, я спішу. Ой, господи, ви не пишете на мені? Та нічого, пробігає. Так, і не пробігає. Ну а що таке? На 10 минут пропусти. Можна проїхати? Я лікарство Шишаки везу. Срочно там больного. Пропусти, пропусти. Пропусти, пропусти. Ну лікарство везе, ну в Шишаки. Ну їде до вас, виборці. Так, давай, не будемо переходити. Так, давай. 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 Так, дав
Рядушку, мій рядушку. Я по курточці, як ти сказав, пішов вже 10. Тут дійсно, вони виноваті, оба були з балком, міськрада і так далі. Проти них бастувати треба, а чому проти нас? Самі проти себе воюють. А як нам ще тут не боїться? Такий спосіб, нічого, вони в кабінетах сидять, вони не стоять на дорозі, ребята. Ми з нами ходимо. Їх підобили з балком, не тут, не там. Перший крок підбив по два. Да? 17-й рік може десь можливість нам потрібно 4. Зараз ви запустить 3 програми. Розумієш, вона зараз по 2 мільйони. А побачимо зараз в кінці січня, коли вони зараз підведуть підсумки, і побачимо. В кінці лютого, березні. Ні, місяця бюджет раз в півроку. Дайте попри. Підожди. Ми до бюджету можемо вносити кажу сесію. Наш вимогу. Ви знали. Ми в кінці січня побачимо виконання бюджету 15-го року. Кінці люди, перевиконання. В кінці січня бачимо. Перевиконання. Да. Ну, вони вже побачили. Потім будемо дивитися. Перевиконання. За рахунок інфляції, так. Це розумієте. Ну так, це ж перевиконання. Номінальне. Але дефіцит не закладено. Щоб ми хоч ось ці кошти можна розподілити. Так що? Ну тоді що? Ну треба їхати. На місце це не буде. Так, без 10. Звичайно, так. Забирайте ті.